Сидіння не таке вже й небезпечне для здоров'я, як вважали раніше. Це сенсаційне відкриття зробили вчені університету Сиднея. Добрі новини для офісного планктону розкажуть наші кореспонденти. Донедавна за шкідливістю сидячий спосіб життя прирівнювали до куріння, вважаючи, що в людей, які багато сидять, більший ризик захворіти на рак та діабет. У дослідному центрі Чарльза Перкінса в університеті Сіднея довели, саме сидіння ніяк не пов'язане з хворобами. Важливе інше, чи правильно сидить людина. Потрібно дослідити типи сидіння, адже під час різних видів роботи люди сидять по-різному. Приміром, одна справа, коли ти дивишся телевізор, інша, коли ти за кермом. Це по-різному впливає на організм. Залежить від того, що саме людина робить, коли сидить. Професор Стаматакіс досліджував проблему разом з британськими вченими довгих 13 років. Науковці стежили за групою з 5 тисяч чоловіків середнього віку, яких просто змушували сидіти. Не забувайте, ми досліджували людей, які звикли до активного способу життя. Вони звикли безперервно рухатися щонайменше 45 хвилин на день. Це немало, як для сучасної людини. Мабуть, тому фізична активність захищала їх від діабету. Але коли ми змусили їх сидіти, з'ясували, зв'язку між сидінням і хворобою немає. Більше того, вчені встановили, що хвороби більше прогресували через неправильне харчування, вплив реклами та психічні розлади. Стиль життя складається з різних компонентів. Для людини, яка багато рухається, може і неважливо, як саме сидіти, але не забувайте, реальність інша. Сьогодні активних людей небагато. Більшість мало рухається і нехтує фізичними навантаженнями. Торік Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, через малорухливість щороку хворіють 5 мільйонів людей. Майже стільки ж через куріння. Австралійські дослідники це спростували. Проте попередили, сидіння понад 10 годин на добу справді небезпечне для здоров'я. Анна Ільїни, Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер.